Доброго дня, шановні болівальники. Ми вітаємо вас в сонячної Коломиї. Стадіон «Юність». Ще одне вкидання. Знову Роман Москалик. Москалик кидає. Романчук пробиває над поперечкою. М'яч пролітає після удару Івана Романчука. Апелює до арбітра Іван. Знову Лаврук. Лаврук, передача на Танчина. Танчин налажується на удар. Удар по воротах Танчина. Відбиває м'яч кіпер. І в офсайді Павлюк, який був перший на добиванні. Перший прицільний удар, вже, що називається у виконанні «Благо юності», це Владислав Танчин. Москалик далеко, штрафний майданчик. Романчук. Романчук Турчанський. Поперечка, який момент! Ну що ж, і оплески на адресу Василя Заверу. Кіпер Коломиян зараз просто врятував свою команду. Павлюк прострільнав штрафний майданчик. Тут все під контролем. Вацеба наважується на удар. Класно м'яч спіймав Андрій, але Третяк. Здавалося, вірветься зараз Роман Третяк у карну зону, але не зміг цього зробити. Подача, Заверуха, м'яч пролітає. Неприємний момент, який зараз і... Здається, просто єдине, що залишилось, це підставити ногу вдало зараз Роману Третяку. Подолюк. Закидання, що ж на майданчик. Роман Москалик пробиває. М'яч пролітає над поперечкою. Хоча здавалося звідси, що все-таки контролював ситуацію 12-й номер. Владислав Танчин на правому фланзі. Прострільна передача. Танчин залишає. Турчанський, Москалик на Павлюка. І Павлюк. Павлюк, Москалик. Удар по воротах. Заверуха. Знову на висоті. Знову. І знову прекрасний момент. Андрій Вацеба. Подача. Скидання в бік Лаврука. Москалик пробиває здалеку. На місці Заверуха. Подолюк повертає на Москалика. Москалик, передача в штрафний майданчик. Тут все на перший погляд контрольовано. Подолюк пробиває, наважується на удар. Подолюк поперечина рятує. Який неприємний відскок зараз. От просто який неприємний відскок перед Василем Заверухою. Перед голкіпером коломийської команди. Доля, магія, я не знаю, як ще це назвати. Але знову поперечина. Вацеба пробиває, хороший удар, Андрій Вацеба. 0-1. Благо Юність виходить вперед. Класний м'яч піймав з лету Андрій Вацеба і відкриває рахунок під завісу першого тайму. Роман Москалик під гул трибун подає кутовий. Подача Романа Москалика. Турчанський! Який гол! Здавалося, просто вистрибнув, повисів, крутнув головою Віталій Турчанський і відправив м'яч у дальній кут воріт Василя Заверухи. 0-2 рахунок стає. В меншості Благо Юність забиває ще один м'яч. Удар Савчука. Хороший момент. Хороший момент зараз створюють футболісти з Коломиї. Таке враження, що їм момент створили футболісти Благо Юності. Зараз атака Благо Юності. Андрій Вацеба віддає передачу на Владислава Танчина. Танчин, хороша передача на Гудака. Гудак класно повз Заверуху і 0-3. Ну, шикарно просто. Ну, більярдний гол виконання Романа Гудака. В один дотик після передачі Владислава Танчина заганяє круглого в дальній кут воріт. Ну що ж, додана хвилина пішла. Навіть 30 секунд не дограли команди. Ну що ж, Благо Юність перемагає у виїзному поєдинку команду МФК Покуття з рахунком 0-3. Благо Юність. Вітаємо болівальників. Дякую вам за увагу. З вами був Данюк Сергій. Почуємось.